Цьогоріч весна видалася доволі дощовою та прохолодною. Через це роботи на полях довелося трохи відтермінувати. Але зараз посів соняшника йде на повний хід. Для сівби необхідно, щоб ґрунт достатньо прогрівся. Особливу увагу звертають на запаси вологи у верхньому шарі, розповідає директор Донецької державної сільськогосподарської дослідної станції Олександр Віннюков. Зазвичай розпочинають сівбу у нас у середині квітня, наприкінці квітня, але дощі цього року не дозволили більшості фермерів це зробити. По строках сівби все дуже добре на сьогодні, влага ще зберігається, ще є. Для запобігання появі шкідників і розповсюдженню хвороб насіння перед сівбою обробляють фунгіцидами. На українських полях соняшник продовжує тримати лідерські позиції. Ним засівають понад 6 мільйонів гектарів. Ця культура є однією з найперспективніших та найрентабельніших. Наша Донеччина була і залишається передовою у вирощуванні соняшнику, і я думаю, що нічого не зміниться ближайшим часом. Враховуючи нинішню ситуацію, та яка склалася економічна і природно-кліматична цього року, не менше 40% території Покровської громади буде засіяно соняшником. Директор агрофірми «Лисівська» Микита Кеба перевіряє техніку перед виходом в поле. Фермерську справу чоловік опановував із юних років завдяки батькові. Із сільським господарством тісно пов'язав себе після школи. Має диплом Дніпровського аграрно-економічного університету. Здобуті знання спрямовує на успішне вирощування різноманітних культур. З нашими опадами ми плануємо отримати також гарний врожай у цьому році. Пшениця у нас дуже в гарному стані, ячмінь посіяли вчасно, льон і соняшник, на жаль, трохи запізнюємося, але влаги, вологи у нас достатньо. Посівна ще триває, а поля Донеччини вже прикрашають жовті бутони. Це квітне озимий ріпак – технічна, олійна та кормова культура, яка не боїться холоду та любить вологу. Минулого року склалися добрі погодні умови для його посіву, тому більшість фермерів збільшили площі під цією культурою. Хоча це дуже технологічна культура, тому що вона потребує багато роботи, перш за все, оприскувача. Її сіють ті, хто мають таку техніку і мають хист до цієї роботи. Ріпак дозріває для збирання у липні. Збір соняшнику зазвичай розпочинають із кінця серпня, початку вересня. Яким буде врожай, загадувати рано. Але посівна проходить за сприятливих погодних умов.